У Польщі по соціальні виплати звернулися понад 1 мільйон українців, які офіційно оформили статус біженця. Нині ж польський уряд оголосив про скорочення виплат. Обмежують програму 40+ для поляків, які розміщували у себе і годували українців. При цьому отримували за це доплати від держави. З 1 липня українці зможуть отримувати таку допомогу протягом 120 днів від дня перетину кордону. Виняток роблять лише для багатодітних родин, людей з інвалідністю та пенсіонерів. Для них дію програми продовжать ще на 120 днів. Далі треба буде шукати житло і роботу. Крім того, в Польщі поступово закривають і пункти видачі гуманітарної допомоги та продуктів харчування. В силі поки залишаються одноразові щомісячні виплати – 300 злотих на дорослого і 500 злотих для дітей. Про скорочення виплат українським біженцям заявила і влада Чехії, зокрема, анулюють щомісячну виплату у 5 тисяч крон, а це 6 300 гривень. Замість цього надаватимуть безкоштовне житло, щоденне багаторазове харчування та гігієнічні засоби. Також вдвічі скоротили й термін покриття державою медичного страхування. Зменшили з 1 року до 150 днів. Вважають, що за цей час біженець вже може знайти собі роботу і платити внески самостійно. Болгарія. Ця країна прийняла в готелях на Чорноморському узбережжі понад 60 тисяч біженців. За їхнє розміщення та харчування держава виділяла 40 левів на добу. Це приблизно 637 гривень. Утім, розмір компенсації вже скоротили майже втричі. І запроваджують обмеження на безкоштовне розміщення біженців на базах відпочинку. Протягом 1-2 місяців українці мають знайти роботу і покривати витрати самостійно. Олена Логінова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.